Чи не єдина в Україні. У Дніпрі запрацювала майстерня для хлопців з інвалідністю. Тут їх навчають речам, які має вміти справжній чоловік. Це робота з металом, деревом, електроінструментом та навіть сантехнікою. Та головною метою такої праці є спілкування і командна робота, чого подекуди дуже не вистачає відвідувачам. Що ж змайстрували сьогодні, розкаже Владислав Авдієнко. Сьогодні у чоловічій майстерні роблять кухонні дощечки. Те, що робітники – хлопці з інвалідністю, здогадаєшся не одразу. Від початку і до кінця своє дітище вони виготовляють самостійно. Майстер-клас з випалювання по дереву починається з, власне, створення виробу. Тут дощечки вирізають та шліфують. А буквально за декілька кроків на вже готові екземпляри наносять візерунок за допомогою випалювача. Так, і самий верхній. Хорошо. Починаю от з димохода. 13-річний Михайло старанно виводить малюнок на майже готовій кухонній дошці. Поки що олівцем, через копірку. Там, де був нанесений малюнок, він мусить пройтися випалювачем і залишається чіткий узор на дереві. Допомагає підліткові майстер Андрій. У нещодавно відкритій майстерні він вчить хлопців із інвалідністю навичкам, які допоможуть в житті справжньому чоловіку. І з гордістю демонструє вироби, які вже виготовили відвідувачі. Це є зразок, який ми пропонували для того, щоб зробили. І напівготовий продукт. Оце є таке, яке робили хлопці. Це, ми тут фактично тільки стояли, дивилися і чуть-чуть допомагали. Це вони роблять самі, вчаться це робити. Учні від таких занять просто в захваті. Це взагалі ідеально, класно. І є з ким поговорити, і хороші вчителі все розказують. Після звичайної майстерні я зараз спокійно можу допомагати папі во всіх, те, що він там робить, там всякі полочки і все таке. А ось успіхом сина Михайла радіє його тато. Чоловік каже, в інклюзивній школі, яку відвідує хлопець, його такому не навчають. А заняття в майстерні відкривають нові здібності сина. І все це безкоштовно. Оказывается, он делает такие вещи, которые мы даже и не предполагали, что он умеет. Но благодаря тому, что он посещает здесь вот этот кружок, работает со специалистом, который вкладывает в него очень много своего мастерства, у него проявляется уже прогресс. Проте головне для відвідувачів майстерні – спілкування, якого їм подекуди вкрай не вистачає. Дехто навчається вдома, а когось просто не беруть у подібні гуртки для здорових дітей. Научити їх працювати в команді. Такий психологічний аспект, щоб вони могли знайти тут себе друзів. Вони не посещають дитячий колектив, не вистачає їм спілкування, вони не вміють договарюватися, співпрацювати. І це ще одна з наших цілей. Тут до кожного особливий підхід. Є як групові, так і індивідуальні заняття. А трудотерапія – це вагомий крок до працевлаштування в майбутньому. Шкода лише, що така майстерня в країні чи не єдина. Та й фінансує її не український, а німецький уряд. Такого центру, от іменно з таким підходом і з таким трудовим обученням, таких центрів немає. Коли все це можна спробувати з інструментом, який їм понадобиться теж в будущем, извините, забити той же гвоздь або прикрутити той же шуруп. Майстерня працює майже щодня на території благодійного фонду «Карітас Донецьк». Знайти усю необхідну інформацію можна на сторінці організації у Фейсбук. Владислав Авдієнко, Євген Хисний, новини 11 каналу.